поповнення у лавах дільничних інспекторів. В Академії поліції Дніпропетровського університету внутрішніх справ відбувся черговий випуск. З 2 лютого вони вже почнуть виконувати службові обов'язки. На навчання до Запоріжжя вони прибули з різних куточків України. Саме на базі цієї академії поліції вирішили готувати дільничних інспекторів. Навчання відбувалося протягом 4 місяців. Для початку служби вважають цього цілком достатньо. Дільничним доведеться служити в себе на районі, знати всіх, турбуватись про кожного та вирішувати проблеми. 10 сьогоднішніх 40 випускників – жінки. Я раніше працювала в пенітенціарній службі у відділі кадрів. Тобто в мене вже є досвід роботи в погонах. То я вирішила для себе обрати щось нове, якусь спеціальність, і вирішила спробувати себе у поліції. Давно вже хотіла, ще за часів міліції, працювати в правоохоронних органах. І це була мрія ще з школи. До цього йшла і сьогодні вже прийняли присягу. Моя ціль здійснилася. Це той мінімум, з якого потрібно починати роботу в правоохоронних органах, тому що дільничий офіцер поліції працює безпосередньо з громадянами. І від цього вже потрібно потім подальшому в правоохоронних органах починати свою кар'єру починати. Жінки повинні також служити національній поліції. Жінка за своїм характером, за своїм темпераментом іноді може зробити більше, навіть самий потужний чоловік, будь він поліцейський, будь він військовий, будь-який правоохоронець. Стандарт навчання для поліцейського вибраний системою, яка визнана в світі, яка визнана в Європі, і всі програми навчання налаштовані на захист прав і свобод громадян. 10 жінок, два учасника АТО, ті, які були в Донецькій області, Луганській. І хочу сказати, що хлопці з мотивацією, хлопці з огоньком, було трудно, звісно, тому що це громадянські люди прийшли сюди. А сьогодні вони виходять вже нормальні поліцейські, які приймуть присягу і 2 числа вже заступять на службу. Після проходження навчання всі майбутні дільничні складають присягу. Присягаючи на вірність державі та народу, вони обіцяють бути гідними звання поліцейського та служби у лавах поліції.